Доброго ранку, люба церква. Будемо починати служіння. Давайте розпочнемо з молитви. Господь, ми приходимо до Тебе, Отець наш Небесний. Дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо, що ми сьогодні змогли прийти в це місце, місце любові, сховку, благодаті Твоєї, Боже. Благослови, Боже, всіх нас, провадь нас сьогодні. Благослови проповідь сьогодні, Господь. Благослови всіх, хто не зміг сьогодні прийти, всіх, хто за кордоном, Господь. Благослови, Боже, нашу країну в цей день, служіння по всіх містах. Благослови, Господи, наших братів, сестер, де б вони не були, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус. Величаємо Тебе, Батько наш Небесний. Просимо Тебе, промовляй сьогодні до нас Слові Твоєму. Допоможи нам, Господи, розуміти Його, розуміти Твої думки про нас. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявляєш. Дякуємо Тобі, Боже. Величаємо Тебе. Поможи нам сьогодні прославляти Тебе з цілого серця, радіти в Тобі, прославляти, співати Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Ісус. Ми молимося і дякуємо Тобі. Амінь. Слава Тобі, люблячий Боже. Ми вдячні Тобі за ту роботу, яку Ти робиш, Господи. Вдячні Тобі за одужання пастора Владислава, за те, що пастор Михайло в Польщу вирвався, за моє одужання. Ми зазвичай кажемо Тобі про свої проблеми, але все-таки Ти нас створив надзвичайними. Ми прогресуємо, ми Твої дітки, і ми хочемо Тебе прославляти, Господи. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти створив весь світ, Господи. Слава Тобі, люблячий Боже! Алілуя! Світ Ти створив, наш Господь, за словом своїм, навіть безнадійне життя відкупив. Серце моє, що було в камінь тверде, замінив любов'ю Господь на нове. Розпали спрагу, розпали за словом своїм, бо ніщо в світі не замінить тебе. Розпали спрагу у серці моїм, щоб завжди слово тебе. Світ ми створив, наш Господь за словом своїм, навіть безнадійне життя відкупив. Серце моє, що було в камінь тебе, замінив любов'ю Господь на нове. Тобі, Господи, навіть за це розпалення спраги, Господь. Ми буваємо такі, що нам чогось не вистачає, ми не в стані, Господи, і ми просимо навіть в цьому, щоб Ти розпалював нас спрагу, Господь. І ми вдячні Тобі, ми хочемо дякувати Тобі і хвалити Твоє ім'я.
Дякуйте Богу нашому царю, Його любов навіки. Бо добрий Він сказали честь Йому, Його любов навіки. Хвала! Його любов навіки, життя Його в мені відроджене, Його любов навіки, хвала, хвала тобі, хвала, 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 навіки Бог є вірний, навіки з нами. Ти нас плекаєш, ти дивишся на нас маленьких дітей, які буває сваряться між собою, буває творять всякі речі, які не потрібні тобі. Але тим не менш ти нас любиш попри все, Господи. Ти вірний Господь, ти дивишся на нас і ти чекаєш, Господи, щоб ми шукали тебе. І, Господи, щоб ми думали про тебе, Господь. Ти очікуєш цей зворотній зв'язок. І ми вдячні тобі, Господь, що ти нас не кидаєш, Господь, що ти нас чекаєш і очікуєш. Слава тобі, вночі зможе. Світлом життя ти осяяв темі, Господи, дай мені зір. Милість моя сяга. Світлом життя ти осяяв.
Витягнути з цього багна. Ми вдячні тобі, Господь, за твою любов, Господи, за ту роботу, яку ти робиш заради нас, Господи. Слава тобі. Отче життя нам престолів небеса, лиш милістю твоєю ми живе.
Добрий день, дорога церква. Рад вас бачити дуже. Я вивчу декілька слів на мадярському. Йонопот. Добрий ранок. Я був деякий час у Угорщині, посещав там церкву. Там дуже класно. Вам вітання від пастора Кенді, від пастора Золтана, якщо ви знаєте їх. І, ну, дійсно, це було дуже файно. Время таке у мене. І пастор Роман попросив мене помолитися за пожертви і за початок служіння. Я згадав час, коли він приїхав в Одесу. Можна, да, пастор Роман? Декілька слів. І він на служінні постійно це мені робив, не попереджав. І перед служінням вже за 10 секунд він каже: «Гріша, ти можеш декілька слів сказати?» На служінні. І те ж саме зараз трапилось. І мене це дуже дратувало. Я приходжу додому і кажу: «А що, він не може мене попередити?» Дружині кажу. Я підготувався, щось приготував. А мені Наталя каже: «Слухай, якщо ти себе вважаєш проповідником, у тебе завжди має бути слово від Господа». І я так сів, думаю: «Вау, це супер! Дружина права, і пастор Іван теж». І з того часу я почав вивчати слово постійно, щоб я був готовий на будь-який час, коли тебе запросять, щоб ти поділився словом. Якщо ти вважаєш себе проповідником, то у тебе має бути слово завжди. І, ну, у нас зараз не буде слова у мене. Я хочу просто помолитися за пожертви, за фінанси. Я розумію, що у нас, знаєте, такий нелегкий час в країні, і у всіх з роботою важко, але Бог, так? Господь, Він вірний, Він допоможе. І, знаєте, я вам скажу, ми переїхали у Львов, і це неймовірно, що зробив Господь для нас. У мене Наталя каже: «Ми живемо зараз як в раю». Господь, не буду деталі уникати, але, ну, дійсно я бачу Божу руку тут, в цьому місті, і я досконалюю свою мову українську, слава Богу. І ми тут маємо дуже файний час, я вам скажу. Дякую вам за все, церква, що ви нас підтримуєте, допомагаєте нам, і ми можемо спілкуватися разом з вами. І давайте помолимося за фінанси, і хочу сказати вам: довіряйте Богу, Він вірний. Він ніколи не залишить. Це Його обітниці. Амінь. Господь наш і Бог наш, ми славимо Тебе, Боже, і дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою, Боже, за Слово Боже. Промовляй нам, Господи, сьогодні Духом Святим, веди нас, Боже, і будь прославлений. Ми славимо Тебе, Боже. Благослови, Боже, наші фінанси, Господь, і дай нам забезпечення, Боже. Дякуємо Тобі, Ісус, Господь, і дай нам сили, ми уповаємо на Тебе, перемогти в цій війні, Господи. Ми віримо, що перемога буде за нами. Вона вже в нас є, Боже. Дякуємо Тобі, Ісус. Славимо Тебе, ми любимо Тебе, превозносимо Тебе, наш Господь і Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Співаю з вдячністю Тобі, мій Господь, мій
Ти заплатив за весь мій гріх, мій Господь, мій Ісус. Я чиста, мов той білий сніг, мій Господь, мій Ісус. Радіє серце моє, що в нас є можливість прославляти так Ісуса. І як ваш день сьогодні? Все добре? Почався добре? Окей. Раз. Давайте помолимось, щоб Бог благословив це слово. Господь Ісус Боже, ми дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо, що ми можемо славити Тебе, прославляти своїми устами. Боже, і дякуємо, що Твій Дух, Він наповнює нас, і Твій Дух нас провадить. І ми вдячні Тобі за це дивовижне помазання, Боже. І веди нас в тому помазанні в Слові, промовляй до наших сердець, торкайся кожного. І змінюй нас, Боже, на свій образ, свою подобу. І будь прославлений во ім'я Твоє святе. Амінь. Гаразд. І... Сьогодні ви зауважили, що я гарно одітий, я думаю, так? Да? Це все моя дружина, це все вона. Вона все знає, все контролює. Я думаю, що вона дивишся зараз, надивиться. Да? Окей, вона дуже переживає за мене, до речі. Так, щоб я гарно виглядав, щоб проповідь була приготовлена. Щоб... Що? Писала раніше, да. Да, пізніше вже я навчився і стараюся сам. І сьогодні тема буде цікава. Свідомість Бога замість свідомості себе. І свідомість Бога. Що таке свідомість Бога? Що таке бути свідомим Бога? Ми, і думаю, дуже добре знаємо, що таке бути свідомим себе. Да? Чи не дуже добре? Знаємо. Себе ми дуже добре знаємо. Ми з собою проводимо 24 години в сутки. І хто скільки років вже провів з собою часом. І ти скільки, Реймонд? Окей. І
Перебуваючи з собою, ми відчуваємо багато таких цікавих речей, пересвідчуємо, емоцій. З однієї сторони, ми себе любимо. Є такий час, що нам дуже добре з собою. Є такий час, що в нас поганий настрій, у нас якась депресія може відвідати і так далі. Ми хворіємо. Да? І цікаво пересвідчення, коли ми хворіємо. І я коли перший раз так серйозно захворів, і температура була досить висока, і я вже лежав на ліжечку десь, може, 6 років, такий свідомий себе, і я думав, що я помираю. Мені здавалося, що я помру. Навіть таке розуміння смерті, що вона може прийти, також є в нас. Так? Воно, ми його відкидаємо, відштовхуємо, хочемо, щоб воно менше нас хвилювало, але коли ми хворіємо, воно нас так інтенсивно відвідує. І мої діти зараз похворіли. І Даніелка наша, їй пустилася кров з носа і так не зупинялася. Альбіна аж налякалася, почала думати, може швидку викликати і що. Але ну, це норма, це нормально, коли кров пускається дітям. Не? Особливо, коли температура висока, голова болить. Ось. І моя маленька каже, тату, я не помру. Я не помру. Я кажу, ні, ти, сонечко, не помреш, ти будеш жити. І вона заснула, і зранку пробудилася, і знову пустилася кров з носу. Вона каже, тату, можна я знову засну? Можна я засну? Нащо я пробудилася? Я хочу заснути. І вона так свідома цієї крові, дуже страшно боїться, і так перепитує кожної секунди, в мене тут нічого нема. Ні, нема. Тут нічого нема. Ні, нема. І так переживає за цю кров. І людина свідома життя. Ми свідомі того, що ми маємо жити. І смерть нас лякає. Тому що це щось не те, що має бути в нашому житті. Людина створена для вічності. Бог нас створив, щоб ми жили в Едемському саду. В ідеальних умовах. Не хворіли, не старіли і спілкувалися постійно з Богом. Це так класно, для чого ми створені. І реальність, вона змінилася після гріхопадіння. І казав Кучма, маємо то, що маємо, так? Зараз. Щось таке, десь. І в тому всьому, в цій всій свідомості себе і обставин, і все, що нас оточує, ще є дивовижна річ. Ми можемо бути свідомі Бога. Ми можемо бути свідомі Бога. І зразу питання, а як це? Правильно? Ну як це бути свідомим Бога? Як це бути постійно свідомим Бога? І я читаю книгу «Просто християнство». Хто читав Клайва Льюіса? А? Окей, раз. Зроблю рекламу маленьку. Думаю, що вам сподобається, і ви її прочитаєте. І в першому розділі зразу Клайв Льюіс задає питання. Хто такий християнин? Хто такий християнин? І здається, просте питання, правильно? А я прочитав ще перший розділ, пішов до наших братів-християн, там, що в нас временної живуть, і кажу, а хто такий християнин? Ну, і хлопці зразу так, та що, так, зараз. І коли почали відповідати, розумієш, що не так легко відповісти. Не так легко сказати, хто такий християнин. Ти розумієш, як має бути правильно, але сказати, хто такий християнин, важко, ну, ми зараз проекспериментуємо. От Раймонд, нам скажи, будь ласка, хто такий християнин? Це той, хто довіряє Христу, Ісусу Христу. Окей, да, супер, визначення. Той, хто свідомий Христа. Можна так сказати? Бути свідомим Бога, це і є християнин. Бути свідомим Бога. І Клайв Льюіс написав таке цікавих два твердження, які я хочу сьогодні зачитати, і
ми будемо, згідно тих двох тверджень, сьогодні роздумувати. Власне, ці два пункти я хотів би озвучити. Перше, по всій земній кулі людям притаманна така от цікава ідея про те, що вони мають поводитися певним чином. І позбутися цієї думки дійсно годі. Друге, насправді люди так не поводяться. Із законом природи вони обізнані і його порушують. На цих двох фактах ґрунтується все наше осмислення самих себе і всесвіту, в якому ми живемо. Ну, коротенько повторю. Клайв Льюіс каже, що є природній закон, природні закони, які для всіх людей є десь підсвідомо зрозумілі. Ми розуміємо, як правильно, ми розуміємо, як маємо себе поводити належним чином. Правильно? Розуміємо. Навіть коли ми християнами не були, ми все одно розуміли, як себе поводити. І навіть коли маленька дитинка поводить себе неналежним чином, вона червоніє чомусь. А потім, коли вже доросліша, вже і не червоніє. Ось. І коли маленький червоніє, це прекрасно. Вона десь закладено від Бога оцей природній закон, як має бути правильно. І коли ти робиш неправильно, ти відчуваєш, що ти робиш неправильно. Незалежно, хто ти є, в якій ти країні живеш. Якщо ти людина, ти це будеш відчувати, ти це будеш розуміти, що ти робиш щось не так. І це ось цей перший пункт, що ми розуміємо, ми маємо ці думки, і ми не можемо позбутися цієї думки, як правильно себе поводити. Ми б хотіли позбутися, але не можемо. Ми знаємо, як правильно, і тому стараємося, власне, так і робити. І друга, це те, що люди так не поводяться. Люди так, як знають, не поводяться. Хочемо, але не можемо. Мріємо, стараємось, вчимося для того, щоб так поводити. Університет закінчуємо, щоб так поводити. Все робимо, гроші заробляємо, автомобілі купляємо, квартири, для того, щоб легше було правильно поводитись. І не можемо, і порушуємо. І це така маленька реклама цієї книги, якщо вам захочеться прочитати. Чим закінчиться це все? Це перший розділ, до речі. Це перший розділ, дуже цікава думка. І так, буття, другий розділ, з 9-го вірша я сьогодні думаю в той спосіб. «І зрости Господь Бог з землі кожне дерево, принадне на вигляд, і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». І річка з Едему виходила, щоб поїти рай, і звідси розділялася і стає чотирма потоками. Господь Бог створив людину і поселив її в Едемському саду в раю, в ідеальному місці, прекрасному. Ми створені для Едемського саду. І як ви думаєте, людина була свідома себе і своїх гріхів в Едемському саду? Не була, не була. Ще не була, каже Галя. Дуже класно. Ще не була. Вона була свідома того прекрасного раю, вона була свідома цієї річки прекрасної, яка розділялася на чотири потоки, і там золото добре, і ці каміння, і все таке прекрасне було. Людина ходила, вона була в захваті від того, що вона бачила. І вона не була свідома гріха. Вона не була свідома себе і падшої своєї природи. І це прекрасно. Це такий хороший стан. І Бог зробив таку цікаву річ. Насадив дерева. Кожне дерево принадне на вигляд і на їжу смачне. І дерево життя посеред раю. І дерево життя посеред раю. І всередині раю стояло ось це прекрасне дерево, про яке ми сьогодні хотіли би більше взнати, напевно, так?
Чому воно посередині раю? І яке воно було, це дерево? І людина могла з цього дерева їсти, спокійно, вільно приходити до цього дерева і споживати. І для мене це дерево – це як ось цей природній закон, як має бути все правильно. Коли ти робиш все правильно, і ти не свідомий неправильного, це як життя. Чому ми вчимо дітей не порушувати, не брехати, не красти? Тому що це приведе до чого? До смерті. Це гріх. Але коли вони не порушують, коли вони себе прекрасно поводять, коли вони зростають, вчаться і роблять добрі діла, нам це так приємно, це таке життя. Да? І Бог сказав, їжте з цього дерева. Їжте з цього дерева життя. І воно в центрі, воно будьте свідомі того добра. Цього закону морального, цього закону природнього, як жити. Будьте свідомі його. І було б все добре, якщо б не було там ще одне дерево. Да? І це дерево інше стояло там, дерево пізнання добра і зла. І що цікаво, воно не було в центрі. Ми навіть не знаємо, де воно було. Але ще було одне дерево пізнання добра і зла. І Бог сказав, з цього дерева не їжте. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю можете їсти, але з дерева знання добра і зла не їжте від нього, бо в день їди твоє від нього, ти напевно помреш. І Бог сказав, не їжте з цього дерева. Не їжте, бо помреш. От з цього дерева знання добра і зла не їжте. Окей. І змій був хитріший на цю всяку польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог не наказав, не їжте з усякого дерева в раю? Відповіла жінка змію, з плодів дерева раю ми можемо їсти. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог наказав, не їжте з нього. І не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерти не вмрете. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, принадне для очей, пожадане дерево, щоб набути знання, взяла з його плоду і з'їла. Разом дала чоловіку своєму, він з'їв, розкрилися очі у Бога у них і пізнали, що нагі вони, і шили вони собі фігові листя, зробили опаски собі. І що каже сатана? Що каже змій? Не можете їсти з жодного дерева, Бог вам заборонив. А що каже жінка? Що каже Єва? З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева що? Де? Що всередині раю. Що всередині раю? Всередині раю яке дерево стояло? Бог хіба не наказав не їсти з дерева життя? Вони могли їсти з дерева життя. І жінка каже, що оце всередині дерево Бог нам заборонив з нього їсти. І далі сатана підказує, що коли ви будете їсти, станете як боги, їжте, не хвилюйтеся, не переживайте, ну їжте з дерева добра і зла. А воно не всередині рай. Їжте з іншого того дерева добра і зла. І з'їла людина з того дерева добра і зла. І що сталося? Відкрилися очі у них, і вони стали свідомі себе. Вони стали свідомі себе. Вони шили собі опаски, вони відчули, що вони нагі, вони зрозуміли, що не так, щось не так. Не так я стою, не так я виглядаю, не так я йду, не так дихаю. Все не так. Знаєте, звідки всі проблеми? От звідси, що не так.
Да? Питаєш, розлучується хлопець, дівчина, чого ти розлучуєшся? Не підходимо один одному. У нас все не так. У вас все стало не так. І звідки з'їв ти? Звідки ти їш? Звідки харчуєшся? І ось це дерево пізнання добра і зла стало цією причиною, чому людина стала свідома себе. І в першому розділі, в 28-му вірші, Бог в Едемському саду сказав до людини, 28-й вірш, поблагословив їх Бог і сказав до них: плодіться, розмножуйтеся і наповнюйте землю, уволодівайте нею, пануйте над морськими рибами, над птаством небесним, над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усяку ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що в ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу вам. І Бог благословив людину. Сказав: плодіться, розмножуйтеся, живіть. Живіть в раю, живіть, насолоджуйтеся життям. Живіть, пануйте над рибами, над птаством, над деревами, над раєм, пануйте. І коли людина свідома себе, вона може панувати? І якщо ти не можеш опанувати самого себе, якщо ти не можеш опанувати свої проблеми, свої якісь бажання, то важко панувати над раєм, над життям. І ми зараз бачимо війна в Україні. І одна держава хоче панувати над іншою. Да? І чомусь ця держава, велика, потужна, з другої армії світу, вирішила панувати над маленьким народом, таким як Україна. І не сильним, не потужним, взагалі без війська, який Янукович розвалив, захотіли панувати над нами. І чи це є, як Бог повелів і благословив, панувати над іншою людиною, панувати, опановувати інші держави? Бог сказав: пануй в своєму житті. Пануй, я тебе благословляю, хай буде благословіння в твоєму домі, на твоїй дружині, на твоїх дітях. Пануй над своїм життям. І для того, щоб опанувати своє життя, нам потрібна що? Свідомість Бога. Ми маємо з вами переключитися з того, що ми свідомі себе, на те, що ми свідомі Бога. Якщо я не переключаюся на свідомість Бога, а я далі свідомий себе, я так ніколи не зможу панувати. І проблема не була би проблемою, якби не всі люди згрішили. Всі. І коли ти дивишся на інших, тобі здається, я теж такий самий, як всі, нічим не гірший. І Римлян, 7 розділ. Апостол Павло сказав цю крилату фразу, про яку ми сьогодні читали у Клайва Льюіса, що вірш 15. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого не хочу, то згоджуюсь з законом, що він добрий. Тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. І
Нещасна я людина, далі каже апостол Павло. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? І свідомість себе – це була смерть, яку Бог сказав, не їжте з дерева пізнання добра і зла, тому що помрете. Духовно помрете. І з часом, і фізично. І коли людина не була свідома себе, вона була живою. Вона ходила в Едемському саду, вона була свідома Бога, вона раділа, тішилася. Бо каже, ну з дерева пізнання добра і зла не їж, бо помреш. І вона з'їла, і померла моментом. І стала свідома себе, що вона нага, і що вона не може виконувати те, що вона хоче, прагне виконувати. То, що вона мріє зробити. Мрієш бути щасливим. Хто не мріяв бути найкращим чоловіком для своєї майбутньої дружини, коли був маленький, малий, десь в школі навчався? Чи бути найкращою дружиною для свого чоловіка? Бути успішним, бути багатим, бути щасливим. І особливо діти, де в сім'ї такі не дуже добрі, да, скажімо м'яко. Вони завжди так мріють. Я не буду такий, як мої батьки. У мене буде все набагато краще. У мене буде все по-іншому. І вони живуть цією мрією. Вони живуть цією думкою, що в мене буде по-іншому. Я переживу. Я переживу ті тяжкі часи. І я зроблю все по-іншому. І одного дня, коли виростається дитина і робить те саме, вона дивується. Я ж не хочу цього робити. Я ж не хочу бути алкоголіком, наркоманом. Я не хочу. Я хочу бути таким, як я хочу. У мене є розуміння ось цього природнього закону. В нас є. І ми його не можемо позбутися. Якби ми його позбулися, може було б і добре. Чому люди випивають? Для того, щоб позбутися ось цього розуміння, як має бути правильно. І кажуть, коли випив, то зразу що? Да, точно. Море по коліна. І зразу все налагоджується, все стає правильним, стає хорошим. І каже апостол Павло, нещасна я людина. Хто звільнить мене від того тіла смерті? Я ж не хочу робити те, що я виконую. Я хочу інше виконувати. Як мені стати тим, ким я маю бути? Римлян 5 розділ. З 12 вірша. Тому то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Як через одного чоловіка війшов гріх в життя всіх людей, і через у нього всі згрішили. Гріх – це є порушити закон. От є природній закон, як правильно. І ми знаємо, як правильно. Но коли ми не робимо, як правильно, це є що? Це є гріх. Це не попадання в ціль. Це ти хочеш робити правильно, але не робиш. І ось кожна людина, написано, згрішила. Кожна людина грішна. Кожна. І з однієї сторони, це так добре, що кожна. Да? Якщо б тільки я один був такий, то було б трошечки моторошно, да? Страшно. Але так як всі грішні, легше стає. Колективне мислення. Да, да. От, всі зарішили. Тому. Гірше, коли я живу і думаю, та всі алкоголіки, всі наркомани і всі роблять зло. Але я так не живу. Да? Ми так не живемо.
Дивіться далі. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Гріх був до закону. Оце перше мислення, що ми порушуємо закон дерева життя, воно було від гріхопадіння і аж до закону. Але гріх не ставився в провину, поки немає закону. Що Бог зробив? Він ці природні закони, закони моральні, моральні закони, ті, як ми знаємо, як правильно, ми всі знаємо, як правильно. Каже до Мойсея: Мойсей, візьми їх, запиши. Візьми, ти ж знаєш, як правильно. Ремонт навіть знає, як правильно. Всі ми знаємо. Запиши їх. І Мойсей взяв, записав, і всі ізраїльтяни ахнули. Бу, яка велика людина. Він знає, як правильно. Він записав це, як правильно. О, Божий чоловік. До сьогоднішнього дня поклоняється Мойсею євреї, тому що каже, ну як так можна було записати? От як правильно. Ми ж то всі знаємо, як правильно, ну записати не можемо. Да, от так знаємо, як правильно сказати не можемо. Да? Як рибка така. Сказати тяжко. Ось. І, але Мойсей записав. І коли він записав, люди зрозуміли, так, ми порушуємо цей закон. Порушуємо те, що Мойсей написав. І то порушуємо, і це порушуємо, і це порушуємо, і то навіть порушуємо. І бідна я людина, хто мене звільнить від тіла цієї смерті. І далі. Смерть панувала від Адама і до Мойсея над тими, хто не згрішив, подібно до переступу Адама, який є образ майбутнього. Смерть що робила? Панувала. Смерть панувала. Через гріх прийшла смерть, яка панувала від Адама і до Мойсея, який є образ чого? Майбутнього. Ми де живемо з вами? В майбутньому. Чим, з чим мучимося? З тим самим, що Адам. З тим самим. Ми, що каже Клайв Льюіс, ми знаємо, як правильно. Знаємо всі. Но виконати не можемо. Апостол Павло підтверджує це. Ну не можемо цього зробити. І хто позбуде нас цих думок, як правильно? Що нам робити з тими думками? Як зробити все ж таки правильно. І ось цей образ майбутнього, як зрішив Адам, да? Він з'їв з цього дерева пізнання добра і зла. Він з'їв з цього дерева, і цей образ майбутнього, в майбутньому каже Бог, що люди будуть їсти цього дерева пізнання добра і зла, і думати, отак добре, а так погано, отак має бути правильно, а так я роблю неправильно. І так людина живе 6 тисяч років. Ну, якщо ви так не живете, перепрошую. Ну, так грішні люди живуть. І смерть панує. Смерть панує. І Бог сказав, що от коли з'їш з того дерева, смертю помреш. І смерть буде панувати. І так сталося. І так відбулося. І далі, але не так дар благодаті, як переступ, бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. І так, як через одного чоловіка гріх війшов, так через одного чоловіка, Ісуса Христа, благодать прийшла. І дар благодаті через від однієї людини Ісуса Христа щедро спливли на багатьох. Щедро спливли. Благодать. Що таке благодать? Це свідомість того, що Бог говорить до нас. Це бути свідомим Бога, бути свідомим не себе, а Ісуса Христа і Його завершеної роботи, Його присутності тут. Це бути свідомим. Що таке бути свідомим? Це є матеріальна якась річ? Це є яка річ? Духовна. І
Чи можу я займатися штангою так, щоб стати свідомим Бога? Так? Качатися свідомо. І одного дня, так, бах, свідомість Бога включається. Не можу. Бачу, що ви усміхаєтесь. Чи можу я з'їсти таку пігулку, щоб з'їв і зразу так бах, очі відкрилися, зразу просвітлів, і я свідомий Бога. Можу я таку пігулочку з'їсти? Я про наркотики не говорю. Не можу я, да? Не можу. Виявляється, що це є щось духовне. Щось духовне. І кожен з нас, запам'ятайте собі з моєї проповіді одну річ. Кожна людина в цьому світі, ми є дух. Кожен, хто сидить тут, ви є дух. Ви є дух. Скажіть собі в своєму розумі тихесенько так про себе. Я є дух. Я є дух. Я маю душу. Я живу в тілі. Но я є дух. Кожна людина – це дух. І Бог сказав, цей дух помре. В Едемському саду, коли ти станеш свідомим себе через те, що ти з'їш з дерева пізнання добра і зла. Свідомість себе, да, включилася після того, як гріх війшов в серце людини. Людина стала свідома себе, своєї душі і свого матеріального тіла. Ми свідомі з матеріальних речей. Ми думаємо, як ці матеріальні речі влаштувати так, щоб воно все стало так, щоб нас задовільнило. І каже апостол Павло, ну нещасна я людина. Скільки я б не робив, скільки я б не старався зробити так, щоб мені було добре, не можу. Не можу. Будую дім шикарний. Думаю, збудую, буде вже там так класно мені і моїй дружині. Тільки добудували, вже розлучилися. Поки будували, там ще щось думали, ще якась одна спільна справа була. Бог за весілля вже. І так буває. Поки ту сукенку купляли, ще все було добре. І так і не купили. І, може, то і добре. І так цікаво, що ми свідомі себе, і та свідомість заставляє нас міняти наше життя в матеріальний спосіб або в душевний, сидіти в позі лотоса і там думати, медитувати там цілими сутками, що я спокоєн і совершенно спокоєн. Да? Що я не просто спокоєн, я совершенно спокоєн. Але ти встаєш, очі відкриваєш, хліба нема, жінка каже, слухай, іди сміття винеси. І все, і зразу в тебе проблеми. Ти думаєш, то не я маю виносити сміття. Ну, по правилах мають діти виносити сміття. Я знаю, як правильно. Я не маю прибирати. Я можу гроші тільки заробляти. Ми всі знаємо, як правильно, але не можемо це правильно втілити в наше життя. Не виходить втілити. Ну, самі моральні люди такі прекрасні, як там у нас на Сході, створили новий світ, русський мір, сказали, ми зможемо. Ми зможемо. І для того, щоб вони змогли, треба українців поставити на місце, тому що все, що їм, хто їм портить, це правильне життя руського міра, це українці чомусь портять. Ви не так думаєте, ви не так пішли, не цією дорогою. Давайте ми вас направимо на правильну дорогу. І мені дуже подобається ті вислови тих всіх філософів їхніх, що Бог, остання фраза їхня така, що українці сатаністи, осатаніли, і Бог використовує росіян, Бог використовує росіян як ремінь для того, щоб дати непослушній дитині по попі. Вони ремінь, Бог їх використовує для того, щоб дати непослушній дитині по попі. Виявляється, ми осатаніли, да? Ми десь не зрозуміло де. І так. Свідомість себе, свідомість своєї падшої природи, свідомість того, що ти не робиш так, як потрібно робити. Вона сидить в голові людей і приходить засудження. Що ти мав би робити, ти не робиш. З засудженням приходить смерть. Людина живе в смерті. І смерть панує, написано. Смерть панувала. Смерть панує. Тому що людина не може так робити. Ну, а суперморальні люди кажуть, а ми можемо, а ми робимо.
Ми можемо. Тільки треба в церкву ходити і много молитися. А ось і ті з Христами, вони там кажуть, що можуть. І запутують людей ще більше. Тому що люди, дивлячись на тих в рясах, і кажуть, що ну, раз вони, батюшка Кирил, каже, що може, значить може. А він всім каже, могу. А то, що він кагебіст з годинником за 50 тисяч доларів, це не рахується. Да? Не може, ніхто не може, і батюшки не можуть, ніхто не може. Всі грішні, всі згрішили, всі позбавлені Божої слави. І тільки один, хто прийшов в цей світ, Христос, був без гріха. І він був свідомий Отця, він був свідомий свого Батька. І він каже, ви зможете бути свідомий Отця тоді, коли мій дух торкнеться вашого духа, коли ваш дух воскресне з мертвих духовно. Дух, я є дух. І мій дух, він є торкнутися тим духом. Мій дух є досконалий, якщо я прийняв Ісуса Христа. Скажіть в своєму серці, я є дух, і мій дух досконалий. В Ісусі Христі. Досконалий. Ваш дух є досконалий, якщо ви прийняли Ісуса Христа. А що душа і тіло ще не досконале, це питання часу. Але мій дух, і я є дух, він є досконалий. Чому? Тому що Христос прийшов в цей світ. І благодать панує. В моєму дусі панує благодать. Те, на що я не заслужив. Те, що я не можу виконати. Бог мені вміняє в праведність по благодаті. Каже, ти є праведний і святий через віру в Ісуса Христа. Це що? Це матеріальний світ? Ні. Це свідомість. Це духовно. Це мій дух. І я є дух. Я є святий. Я є праведний. І щедро спливли на багатьох. Чому на багатьох, не на всіх? Тому що не всі вірять, не всі воскресли з мертвих. Тому що гріх сьогодні панує. І людина через цей гріх живе в смерті, тому що хоче виконати те, чого не може. А якщо ти не можеш виконати, то це є смерть. Тому що там, де життя, ти можеш це зробити. Бог каже, пануйте, наповнюйте землю, радійте. А людина каже, а я не можу. Я мріяв, але не зміг. А Бог каже, роби це, будь благословенним. Як це, звідки це приходить? З свідомості Бога. Я стаю свідомий Ісуса Христа. Я стаю свідомий благодаті Божої. І благодать царює в моєму житті. І каже апостол Павло, дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив на осуд за один прогріх, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують в житті через одного Ісуса Христа. Коли через одного, за переступ одного, смерть панувала через одного. Панувала. Розумієте, що таке панувала смерть? Це коли ти не можеш виконати те, що ти хочеш. І це панує в твоєму житті. І навіть в тих моральних, і навіть в батюшах, вони просто роблять вигляд, що не панує, але в них теж панує. І так, тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують в житті через одного Ісуса Христа. Запанують в житті через одного Ісуса Христа. Це як так може статися, що ми можемо запанувати через Ісуса Христа? Ми можемо бути в тому стані, в якому був Адам і Єва до гріхопадіння. Ми можемо панувати в Бозі, а не смерть панує над нами.
Ось тому, як через, давайте далі, а як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так через послух одного багато хто стануть праведними. Закон прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився там гріх, там заресніла благодать. Щоб як гріх панував через смерть, так само благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Як гріх панував. Якщо гріх панував, і він точно панував, і ми знаємо, що таке. Ми свідомі гріха, ми свідомі себе, ми свідомі того, що ми не можемо зробити правильно, що ми не, так, як розуміємо, не виходить в нас. Ми свідомі цього. Гріх панував. І апостол Павло каже, так, як гріх панував, нехай благодать запанує. Через праведність для життя вічного. Тепер благодать хай запанує. Через цю праведність, яку Христос нам дає в дусі. В дусі Дух Святий і мій Дух одне. В дусі я є такий самий, як Бог. А як ви сказали, що я є Дух, це перше. Потім душа і тіло. Але перше, я є Дух. То через Ісуса Христа в дусі я є настільки досконалий, як сам Бог. Я не помиляюся в дусі. Я не грішу в дусі. Я паную в дусі через праведність Ісуса Христа. Ми можемо панувати через цю благодать, яку Христос нам дає. І благодать – це є свідомість Бога. Благодать робить нас християнами. Тільки благодать робить нас християнами. Не те, що я християнин, тому що я не курю, не п'ю і ходжу в церкву. Це тебе не зробить християнином. Я християнин, тому що я Біблію читаю. Ні, ти читальник Біблії. Християнин – це людина свідома Бога. Свідома благодаті. Це свідомість благодаті робить мене вільним від гріха і смерті, вільним від закону, робить мене вільним від того, що я думаю про себе, вільним від того, як моє тіло ще виглядає, вільним від того, як моя душа ще тут тріпоче, вільним від інших людей. Ця благодать робить мене свідомим Бога, і я свідомий вічності. Знаєте, дух не прив'язаний до вашого тіла. Душа прив'язана, але дух не прив'язаний. Знаєте, що ви в дусі можете сьогодні навіть в Америку відвідати? Безкоштовно. І не тільки в Америку. Ви можете в дусі сьогодні посидіти на небесних місцях, де Христос приготовив вам там в небесах посидіти, сказати, невже, не смерть, не теперішнє, не майбутнє, не гріх, не розділить мене від любові Божої, від благодаті Бога. Ну це з області фантастики. Ну це з такого, що ми щось обкорилися і так собі думаємо. Апостол Павло каже, не впивайтесь вином, а наповнюйтесь Духом Святим. Хай Дух царює, панує в вашому житті. І коли вам скажуть, що ви не п'яні, ви скажете, ні, ми не п'яні, ми Духом Святим наповнені, тому що тільки 12-та година дня. І це благодать робить нас свідомими Бога, таким, як я є люблений Богом, таким, як я є прекрасний. Навіть коли я дивлюся в зеркало, бачу не дуже досконалі вуха, я все одно кажу собі, я є шикарний, я досконалий в Ісусі, тому що Бог мене таким створив. І хто знає, хто є еталон, який має бути правильний чоловік, да? Такий, як я є, такий і правильний. Не ріжте вуха, не стукайте молотком по носах, тому що це не змінить ваше життя. Навіть якщо збудуєте хороми, таких трьохповерхові, чи навіть більше, воно не додасть до вас. Зробити найшикарний ремонт, це не зробить вашу сім'ю єдиною і щасливою.
тільки благодать, яка дає нам, яку дає нам Христос. Бути свідомий Бога. Знаєте, чому Давид переміг Голіата? Що він був сильніший від Саула? Дуже класно сказано. Чому він переміг того Голіата? Бо він був свідомий Бога. 100%. І йому хотілося бути свідомий себе. Йому Саул підказував, давай я тебе одіну в якісь шати, давай я тобі дам меч і так далі. Він одівся в то, йшов, і спотикався, падав. Він каже, ну я занадто свідомий себе і тих шат. Ну коли він каже, ні, я йду проти тебе не зі зброєю, не з богами твоїми, якими ти мене проклинаєш, а я йду в ім'я Господа, мов Ісуса Христа. І він переміг благодаттю, тому що він був свідомий Бога. Тих 5 камінчиків, його свідомості було достатньо, щоб великий Голіаф рухнув. І коли ми свідомі Бога, як українці, ми кажемо, ми Божий народ. Ми кажемо, слава Україні! А що ми маємо казати? Прокляття Україні чи що? Ми хочемо жити в якій країні? В славній. Ви хочете яку сім'ю мати? Славну. Ви хочете в якому домі жити? В славному. Ми хочемо мати все славне. І по благодаті Божій Бог каже, я даю тобі славне. Я даю тобі свою праведність. Я даю тобі святість. Будьте святі, тому що Бог святий. Так ми не переймаємо від Бога Божої слави. Але ми маємо Божу славу. В нашому дусі живе Святий Дух, славний. Прекрасний. І це не є, що я собі придумаю, що я є спасений по благодаті, що я є Божа дитина, що я є улюблений, я є прекрасний, я є досконалий. Ні, це я не придумую собі. Це є свідомість Бога, яка замінила по благодаті свідомість гріха і смерті. Я став свідомий. Невже це зі мною відбулося? Я став свідомий самого Бога. Це я? Коли ви зустрінете однокласників, вони скажуть, Вася, розслабся, я ж тебе знаю, я ж тебе знаю. Ти там якийсь спасений, ти там якийсь благодать. Опустісь. Так і Путін каже, хто ви такі, українці? Приземляйтеся, слава Україні. Не буде ніякої слави. Буде, тому що ми свідомі Бога, ми свідомі Його благодаті. Він воює за нас. І не зброя, а тих 5 камінчиків благодаті звалили великого Голіата. І звалять любого Голіата. Любу проблему, яка прийде в ваше життя, звалить благодать. І ми стаємо християнами, тому що ми свідомі Бога. Амінь. Господь Ісус Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти переміг гріх, переміг смерть. Дякуємо за Духа Святого, який війшов в наше життя, оживив нас, оживив до того, до тої свідомості Тебе, що ми можемо приходити до дерева життя і вкушати в центрі раю це життя благодаті. Благослови нас, благослови кожне серце, благослови сім'ї, благослови стосунки, благослови нашу Україну, нашу владу, наш народ і даруй нам перемогу по благодаті своїй. Ми свідомі Тебе, ми від Тебе очікуємо, на Тебе надіємось і хай буде прославлене Твоє ім'я. У ім'я Ісуса Христа. Амінь.